7 травня Андрій Горожанський разом із іншими волонтерами повіз гумдопомогу на Херсонський напрямок, розповідає мати чоловіка. Вони повезли гуманітарку, село Лупарєва, Галіциновка і хотіли ще завезти в Олександрівку. Виходить, їх біля села Олександрівка обстріляли. Це біля Борислава Херсонської області. Хлопцям, які були із Андрієм, вдалося повернутися додому, говорить Ольга Горожанська. Вони розповідають, що в них стріляли і що було багато диму. Ну, вони всі рядом були. Може він бути просто поранений. Він мертвого там не знайшли тіла, бо ми зв'язувалися з різними людьми із Херсонської області. Нема інформації ніякої. Від початку повномасштабного вторгнення Андрій Горожанський почав волонтерську діяльність. Він чимось хотів бути полезним для України. І він постійно, от в самі такі гарячі точки, де тільки освободили села, вони весь час розвозили і воду, і їжу, вивозили людей багато от з бойових точок. Після зникнення чоловіка звертались до усіх можливих організацій і закладів. Безрезультатно. Мати Андрія переконана – він у полоні. До Червоного Хреста зверталися, подали всі заявки. На 1648 теж подали заявки. На Міжнародний Червоний Хрест вийшли. У нього ще не було з собою документів. Документи всі залишились в машині. Росіяни могли подумати, що він воєнний, що він пішов в розвідку чи ще щось. От, бо він одітий, я кажу, воєнну форму повністю, як воєнний. Ольга Горожанська допускає, Андрій може бути пораненим або мати проблеми із пам'яттю. Вірить, що син живий і повернеться додому. Може, в когось якась інформація є. Ми дуже просимо, позвоніть. Напишіть, сторінка у Фейсбуці відкрита, в Інстаграмі відкрита. Напишіть, хто може має якусь хоч маленьку інформацію. Ми дуже чекаємо її. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.